Військові передали державну нагороду дружині та сину полеглого героя, які приїхали з Одеси. Дружина Ольга пригадує, що на початку антитерористичної операції в країні чоловік вирішив піти добровольцем на передову. Жінка каже, Володимир завжди приходив на допомогу друзям. Це пам'ять про те, що мій муж був героєм. Був героєм не тільки, коли погиб, був героєм завжди. Він з 18 років був за рулем, тобто водитель був взагалі, ну, таких очень мало. Профессионал своего дела. Машину очень любил, смотрел за ней. Всегда приходил на помощь всем вот друзьям. Очень веселый в компании. Володимир був водієм батальйону охорони Тернопільської окремої артилерійської бригади. Військовослужбовці згадують бійця як добру та щиру людину, фахівця своєї справи. 29 березня автомобіль Володимира потрапив під мінометний обстріл. Водій отримав осколкові та вогнепальні поранення. Незважаючи на це, солдат проявив мужність та героїзм і продовжував рух до останньої секунди життя, намагаючись доставити боєприпаси побратимам. Людина, яка смілива, він не боявся. Машину завжди тримав в справному стані, і навіть коли був мінометний обстріл, людина не зупинилася, продовжила рух, виконала своє завдання. Відданий був в тому, що незважаючи на ризик, на передову і обстріли, сідав за автомобіль і завжди виконував на відміну поставлені завдання, доставляв в інженерне містечко обладнання, допомагав бійцям, привозив, забирав, що потрібно. І от в той день, 29 березня, саме злощасний день, якраз отой потрапив він під мінометний обстріл, сталося непоправне. Забрали батька в дітей, забрали чоловіка в дружини і забрали побратима наших бійців, товаришів, артилеристів. Під час церемонії нагородження хвилиною мовчання солдата вшанували. Присутні поклали квіти біля стели загиблих і подякували рідним за хорошого товариша. По-перше, людина весела. Не бачив ніколи в нього там якогось негативу. Ну, шкода, що таких людей треба побільше. Зараз він з третьої хвилі. Спочатку ми зустрілися на перший раз в місті Скадовськ. База відпочинку Білі Крила, по-моєму, так. Потім ми разом поїхали вже в сектор М. Людина безвідказна. До 51-го дня народження боєць не дожив лише місяць. Вдома у нього залишилось двоє дітей та дружина. Бійця похоронили в Одесі, де він проживав. За героїзм солдата Володимира Єгоренко нагородили орденом за мужність 3-го ступеня. Посмертно. Богдан Буденчук, Оксана Галіяш, Вісті ТТБ.